Да, блин, дождь в ванной, видишь, ты забывай. А, Опасная, вкусно. Увайма. Ну як ти міг забути рюкзак? Як ти міг забути рюкзак? Я вже взагалі мовчу про те, як ти міг забути піти в школу. Еге. Хлопці, нарешті. О, Боже. Я хотіла сказати, ти бовдур. Дякую за... Я про тебе. Та ти теж. І чого це? Бо ти вже довгенько стоїш на дорозі. Hello! Мені вже можна виходити? No. Yes. Ти вже бачила, де хлопці ховаються на цей раз? Я бачила своє обличчя, так що я бачила все підряд. Так нікого нема. Ніхто не бачить. Можна запрыгнути. Оп. Хованка для справжніх сіг. Бібліотека, що пішла. Це шанс. Я Ромео і Джулієта. Хлопці, ми ж хлопці. Ми маємо знайти місце, де будемо ховатись. І я знаю, де. Мені страшно. Ось це місце. Це деревяшка під партою. Геніально! Може зробити домашку? No. Ми шукаємо місце, де будемо від цього ховатись. Я завжди знала, що ви трохи недоразвиті. What? Ой, вибачте, не трохи, а повністю. Да що там такого цікавого? Там досочка, ми під неї заліземо. Так, я знала, що вам щось робиться. О, так це не досочка, це досочка для плавання. Серфінська. Я так і сказав. No, yeah, no, yeah. Так, все, я забираю парту. Ніфіга. О. Макс, я йду в... Що це? Ми самі не знаємо. Ти не знаєш, а ми знаємо. Це місце, де ми будемо ховатись. Так. No. А ви далі робіть урок. Так. No. А ми скажемо, що нам дали диплом по закінченню школи. Алло, Чанка, іди до мене. Що? Навіщо кликала? Походу, я зря туди пригаю. Ми точно йдемо? Ти тупа, звісно. І про звісно, це про те, що ти тупа. Чи підемо ми? Так. Бо нам що туди ховати? Вона вже здохла, наша нам до неї. Ідем. No. Вибач. Да нічого, ти мені всього лиш пару репи зламав. А, ну тоді все. Що? Я нічого поганого не зробив, він сам так сказав. Правда? Ну, ось бачиш, друзі. Мушу визнати, я була не права. Тут і правда круто. І? У вас є мозок, напевно. Знаєте, а може уроки музики в нас не дарма? Який гарнесенький. Ти хіба не на зубілці граєш? Уже ні. І? Раз, два, три, чотири. Сидіть тут здохли нарешті, я вільний. Фігєцно! Такого слова не існує. Буде існувати! Знаєте, друзі, легенди говорять, що був собі колись чоловік, який хотів собі все на світі.
Нещастя, він знайшов діру, у якій було дуже-дуже багато речей. Через декілька років на тому місці хотів збудувати школу. На жаль, він не мав нічого, щоб цьому завадити. Тому він прийшов і зламав підлогу, і була діра. Його арештували, там за ґратами і помер. А деякі говорять, що місце ще досі не засипало землею. Ви знаєте, що це значить? Що ми можемо тут і суперсили знайти? Побігли! Ляп вилазь. Ну що, ти готова їм розказати? Ні, я не готувалась, мені страшно. А якщо вони злякаються і більше не захочуть зі мною дружити? Не бійся, усе буде добре. Ти ж без страшна, Зої. Так, дякую. Ти підняв мені настрій. Нарешті, де ти була? Впевнені, що вам треба знати. Я готувалася вам дещо розказати. Не хвилюйся, усе... Це може прозвучати трохи тупо, навіть не трохи. Ми тобі не віримо. Добре, щоб ви точно не повірили, я вам декого покажу. Ляп до мене! Ну. О, це теж мій кіт, я його пам'ятаю. Ну, ляп не просто кіт, він мій атом. Це як? Атом не даються особливим, щоб ті могли допомагати по своєму призначенню. Я маю допомагати тваринам, а в подарунок нам дають сили, які допоможуть. А ще я розмовляю ніч. О май гад! Вау! А він небезпечний? О, ні, не думай, я тут щоб допомагати. Це значить, нас також будуть балакаючі котики? Ні, але в нас також будуть суперсили. Яка в Зої суперсила? Ви не боїтесь? Ні, ти така гарнюня. Я... Ти можеш на собаку перетворитися? Так, і на абсолютно любу тварину. А які в нас суперсили? Ти супершпигун. Пролізеш куди і коли завгодно, ще в тебе більше не бачення. Тай це коло для ефектності. Тепер підійми Олі. Окей. Отак? В мене все виходить? Ой. Вибач. Це не я тобі кістки зламав, а Мак не йому і мстись, і йому ламає кістки. А тепер я. Окей, біжи. Тш. Ну досить же. Я нічого не зробив. Оге. Ти знаєш, я нічого не зламав. Я боявся це сказати, але ти вийди за мене. Так, бо ти найкращий. Чи готова ти вийти за нього? Yeah. А давайте далі перевіряти. Окей. Ну, Джулі, зроби троянду. Едики, бедики, вареники. Окей, вчись. Я полоніця по імені Троянда, я можу отак відвічатися фігена. О, подіжджіть зі мною. Я хочу, щоб Олі горів. Окей. Дякую, що псує тобі гідень. Спасибо. Олі, залізь туди. Там занадто вузько. Не для тебе. Серйозно? О, типу так. А ну, сідь сюди, тут можна буде спати. Як каже Ліл, тут офігенно. Wake up, wake up. Ой-ой-ой, ляп-ляп-ляп, ми тут будемо робити ночівлі. Я буду з тобою. Тут круто, ми все тут подряпаємо. А я все приберу і спалю. Ой-ой-ой. Ех, друг ти. О, ля-ля-ля-ля, а можна бути з вами? Ну, звісно. Ні. Боже мій, навіщо я зробила це коли? Рік назад? І навіщо я зробила це тільки що?